вайбу літа. Цими вихідними своє професійне свято відзначають працівники ветеринарної медицини. Наша знімальна група спілкувалась з людьми, які лікують не тільки тварин, а й дарують надію і господарям. Анна Полянська працює у Миколаївському зоопарку ветеринаром вже 15 років. Її пацієнти екзотичні – ігуани, шиншили, ягуари тощо. Анна ділиться, професію обирала за покликанням, адже з дитинства полюбляє тварин. В детстве, как и все нормальные приличные девочки, я прошла миллион стадий, начиная от учительницы языка, заканчивая каким-то там дизайнером, журналистом, например, хотела стать, потом поняла, что это не мое, вот, ну, потому что все-таки кошечки-собачки. Праця ветеринара, як то кажуть, і приємна, і важка. Робочий день Анни починається о 9 ранку, а завершується о 5 вечора, але це офіційно, адже тварині може стати зле у будь-яку годину. Приезжать ночью на такси к колоте амурских леопардов, которым вот следующий укол должен быть в 3 часа ночи. Поэтому ветеринары такие собираются и приезжают в 3 часа ночи их колоть. Ну и в принципе, как бы, таких ситуаций, слава богу, не очень много, но когда они случаются, то есть никто не перекидывает палки с одного врача на другого, все собираются дружно, приезжают и лечат животных. Ветеринарній справі 36 років свого життя присвятила і Ірина Рацебарська. За цей час врятувала життя не одній сотні кошенят та цуценят. До речі, Ірина чи не єдиний ветеринар у Миколаєві, який не практикує евтаназію тварин. Жінка дає шанс на життя кожному. Ми проти цього. Я вважаю, що потрібно боротися до кінця. Бувають різні випадки, такі, що совершенно безнадіжні, і вдруг животне начинает жить дальше, живет потом очень долгую жизнь. Поэтому у нас девиз «бороться до последнего». Цього дня пацієнти Ірини – німецькі боксери Урмес та Аріс. Арісу роблять планове щеплення, а в Урмеса виявили грибок. Втім, з песиком все буде добре. Господарка тварин Олена в цьому не має жодних сумнівів. Вже 20 років жінка лікує своїх домашніх улюбленців саме в Ірини. Были несколько случаев таких серьезных. Ирина Михайловна помогла вылечить собак. Поэтому мы ей очень благодарны и ее постоянные пациенты. За цей час жінки навіть встигли потоваришувати. Сначала на фоне собачек, а так дальше уже появились разные общие интересы. До речі, ветеринари, як зазначає Ірина, лікують не тільки тварин, а й людей. Адже ми також можемо стати носіями хвороби та заразити власного домашнього улюбленця. Ми повинні на своєму робочому місці побачити це захворювання, не допустити його розповсюдження серед іменно людей. Є така пословиця: медицинський врач лечить чоловіка, а ветеринарний – чоловічество. Наступного разу вже на контрольний огляд Урмас прийде за тиждень. А я нагадаю, що ветеринари відзначають своє професійне свято у другу неділю серпня кожного року. Шануйте працю один одного. Наталя Забазнова, Богдан Іванов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.